ремонт – це повна реконструкція діючих палат. Тобто ми їх хочемо розширити, щоб кількість квадратних метрів на одну дитину була збільшена майже, не можу сказати, що вдвічі, але значно збільшена. Палата повинна бути боксована, тобто там повинна бути душова кабіна, там повинен бути туалет, тобто всі ті умови, які потрібні для находження дітей, які, як чесно кажучи, вони лікуються довго. Є дитина, яка вже півтора року лікується. І тому це повинні бути домашні умови. Ми це розуміємо, ми цього хочемо.